У Заводському районному суді Миколаєва розглядається справа жительки Миколаєва, яку звинувачують у колабораційній діяльності. Докази підтримки нею в інтернеті у соціальній мережі дій країни-агресорки та її керівника навів прокурор. Обвинувачена свою провину визнала повністю. Вирок у цій справі суддя Жанна Павлова має оголосити 31 жовтня. Так ви схвалюєте політику Росії? Ні, не схвалюю. У зв'язку з визнанням вини обвинуваченої в інкримінованій її поступку пропоную судом та прошу суд визнати винною Мережко Наталію Володимирівну у вчиненні кримінального поступку, передбаченого частиною 1 статті 111 кримінального прим. 1 Кримінального кодексу України та призначити її покарання у вигляді 10 років позбавлення права обіймати певні посади. Дякую, ваша честь. Або займатися певною діяльністю. Безпосередньо бути призначений органи виконавчої влади місцевого та бути обраним органом місцевого самоврядування. Дякую. Дійсно має піддатися на визнання свою провину, вона розкаюється, вважає, що це є безпосередньо обм'якшуючою обставиною, також врахувати, що негативних характеристик немає.